Загадковий Шандан. Виставку під такою назвою відкрили у Центральній бібліотеці. Це вже не перший благодійний захід олександрійських митців у закладі. Чергового автора обрали одночасно через оригінальність його робіт, які він публікує у соцмережах, і загадковість його особистості. Його фотороботи багато людей відмічали вподобайками і гарними відгуками в коментарях. І тому я спробувала написати Олександру в месенджер і запитати, чи не хоче він також створити свою персональну виставку. Олександр сказав, що він взагалі не художник, написав мені, що він просто, це художня обробка фотографій, це взагалі фотоколажі, і я подумаю. Зрештою, після 3 місяців мовлянь автор погодився, адже мета виставки благодійна, і всі кошти від продажу робіт підуть на потреби ЗСУ. Я йому пропонувала, можливо, ми віртуально з вами зв'яжемося, в Зумі чи Скайпі. Він категорично відмовлявся, ну, і зійшлися на тому, що все-таки я його мовила намалювати хоча б автопортрет, що ми побачили автора. І Олександр надав нам автопортрет свій, ми замовили друк його робіт. Експозиція включає 20 світлин. Переважно це фотопейзажі інших місцевих художників, доповнені незвичними деталями або образами. Світлини Юрія Кузнєцова теж пішли в основу робіт загадкового автора. Це цікавий спосіб самореалізації. Кожен самовиражається, як він може. У кожного своє творчество. Хтось знімає, хтось рисує, хтось, як даний автор, використовує сучасні технології, іскусственний інтелект, якесь програмне обеспечення. Новий взгляд на фотографії, вже готові, на готові роботи. Ну, це інтересно, це достойне уваження. Олександр Шандан наважився розповісти про себе місцевій журналістці Олені Карпачовій. Їй автор допомагав у краєзнавчих фотопошуках. Познайомилися кілька років тому у соцмережах, коли його вигаданий профіль мав нік Зандерлекс. Згодом сторінку забанили, натомість з'явився Олександр Шандан. До речі, в інтерв'ю він запевнив, що це його справжнє ім'я. Олександрієць, закінчив школу номер 17, медик за освітою, живе на Тинді. На моє запитання, скільки йому років, відповів так. Із 80 років прожив уже половину. Тобто ми тепер можемо знати, що йому 40 років. Він не публічна особа і не хоче нею бути. Старі фото, з яких все розпочалося, раніше знаходив на багатьох сайтах і аукціонах, і в архівах. А потім став робити колажі. Ніхто з учасників відкриття виставки особисто не знайомий з автором. На автопортреті обличчя теж мало впізнаване. Фотограф Сергій Сімашко спілкується з Олександром у соцмережах. Свої світлини він впізнав в основі кількох робіт. Гімназія, музична школа, міський театр. Дуже гарно вийшло у автора інтерпретації, виконані на полотні. Я дуже здивований, але ж хотілося з ним зустрітись, поспілкуватись. Я дуже хотілося подякувати автору. Під час відкриття всі очікували на появу містера Ікс. Проте цього так і не сталося. Хоча наприкінці заходу з'явився невідомий чоловік, але після надокучливих поглядів і запитань поспіхом залишив виставку. Тож загадковий Шандан так і залишився загадкою. А от його роботи можна придбати в бібліотеці і тим самим підтримати наших захисників. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN.